Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Залізниця оживає. Укрзалізниця відкрила продаж квитків ще на 12 поїздів. Квитки можна придбати через офіційний сайт та в залізничних касах, повідомили в компанії. Продаж відкрито на 50% місць. Пасажири допускатимуться до поїздів виключно в масках. Температуру мірятимуть при перевірці квитків у потягах Інтерсіті та при посадці у нічних поїздах. Крім того, забезпечать санобробку вагонів до та після кожного рейсу. Укрзалізниця вже відкрила продаж квитків на 5 швидкісних поїздів «Інтерсіті» та на 9 нічних поїздів. Всі вони почнуть курсувати з 1 червня. Міністерство охорони здоров'я України розмірковує над відновленням роботи санітарно-епідеміологічної служби. Про це заявив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Однак, скоріш за все, це буде структурний підрозділ міністерства, а не окремий орган. Ми розглядаємо створення протиепідеміологічної служби саме в складі Міністерства охорони здоров'я, яка б виконувала дуже такий чіткий функціонал в них був. Це саме проведення всіх заходів, це встановлення, в тому числі, інфекційного контролю, це реагування на відповідні ситуації силами тих фахівців, які повинні бути в цій службі. На Дніпропетровщині ще 32 мешканці подолали коронавірусну хворобу. Одужали жителі Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Павлограда, Першотравенська, Апостолівського і Петропавлівського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Спочатку епідемії в регіоні провели майже 16 тисяч лабораторних досліджень. На коронавірус захворіли 920 жителів регіону. Одужали вже 244 людини. Справа волонтерів. В Україні волонтери наглядатимуть за наявністю масок і дотриманням дистанції у місцях скупчення людей. Такий план має український уряд, повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, цю ідею вже підтримав президент, а реалізувати зможе Міністерство соцполітики. Така ініціатива вперше з'явилася в Італії, яка чи не найбільше у Європі постраждала від пандемії. Глобальний план виходу України з кризи. Перш ніж його затвердити, влада готова до публічного обговорення, зазначив очільник Кабміну Денис Шмигаль. Писали стратегію понад місяць, залучили майже сотню найкращих аналітичних центрів країни, десятки компаній та бізнес-асоціацій. У програмі виходу із кризи більш ніж 200 заходів. Вони розроблені для 6 секторів – промисловість, сільське господарство, енергетика, транспорт, інформаційно-комунікаційні технології та сфера послуг. Після зібраних відгуків і пропозицій антикризовий план подадуть до Верховної Ради. В першу чергу постраждали сектори, які пов'язані з туризмом, з ресторанно-готельним бізнесом, тому що зрозуміло, що всі точки були закриті максимально для того, щоб обмежити контакти людей. Наступні – це транспорт. Також ми всі знаємо про обмеження серйозні транспорту, в тому числі і особливо авіаперевезення, які практично скоротилися і обмежилися тільки вантажними перевезеннями. Але постраждали також практично всі сектора через скорочення загальноділової активності. Вітаміни задорого. У півтора рази зросла в ціні полуниця у Дніпрі порівняно з минулорічною весною. Ціни кусаються, кажуть покупці, однак ягоду все одно беруть. За кілограм продавці просять щонайменше 60 гривень. А на початку сезону полуниця коштувала аж понад сотню гривень. Однак це поки що теплична ягода. Грунтова поспіє в червні. Чи варто розраховувати на цінове піке в розпал сезону, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Через прохолодну погоду ягідний сезон в Україні не надто активний. Однак на ринках Дніпра все ж можна купити полуницю. Вона велика, стигла та поки що дорога. Клубничка у нас нікопольська, вона дуже вкусна, домашня, без нітратів. Ну, по ціні вона трохи дорога, але що поділати. Ціна за полуницю сьогодні стартує від 60 гривень за кілограм. Однак можна взяти і за дорого – за 80 і вище. А на початку сезону за кіло просили понад сотню гривень. Це в півтора рази дорожче, ніж у 2019-му, підрахували експерти. На сьогодні бачимо ціни 65 середні на цінницю садову відкритого ґрунту проти 40 гривень того року. Це вже можна казати півтора рази
цими вищими. Дніпряни полуницю купують, однак з обережністю. Кажуть, ціни в цьому сезоні кусаються. Беру перший раз, ну не знаю, буду я брати чи ні. Попробую вдома, а потім подивимося, як вона буде. Немножко дороговато. Ну, в принципі, воно спробує все одно падати сезон. Пойде і упаде. Однак експерти не радять розраховувати на дешеву полуницю, навіть у розпал сезону. Вона буде дешевшувати, звісно. Але очікувати, що ми купимо там за 30, за 20 гривень цю ягоду гуртом навіть в розпал сезону, я не знаю, чи воно так буде. Щорічно Україна збирає в сезон понад 50 тисяч тонн полуниці. Цьогоріч через нестабільну і дощову весну врожай менший. Позначилася погода і на присмаку ягоди. Через брак сонця полуниця не така солодка. Сильно сладка, як такової, ще немає клубники. Та сладка буде, коли вона впаде в ґрунті. Вот своя, без теплицы. Ну, а парниковая, она сладкая не бывает. Но, тем не менее, она кушаешь, она не стеклянная. Вона приємна на вкус, вкус клубники. Однак яка полуниця на смак, має значення і сорт. Сладка і кисла – це залежить від сорту. Різні сорти. Буває трохи кислее, буває послаже. Це від сорту залежить клубника. Не втрималися перед полуничною спокусою ми, придбали і скуштували. За такий невеличкий контейнер сплатили 70 гривень. Тож сподіваємося, коли в першій декаді червня поспіє полуниця грунтова, ціни хоч трохи присядуть. Головне – не прогавити. Адже полуниця, як з'являється несподівано, так само раптово і зникає. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Під Нікополем на місці обваленого мосту через затоку Каховського водосховища встановили понтонну переправу. Про це повідомляє служба автомобільних доріг області. Незабаром міст облаштують перилами, зовнішнім освітленням, світлофорами. Після цього ведуть в експлуатацію. Загальна протяжність понтонної переправи – понад 160 метрів. У конструкції 22 річкові ланки. Зводять переправу військові понтонери Збройних сил України. Для виконання робіт прибули 40 одиниць техніки та понад півсотні людей особового складу. Загарбали житло та неволили його власників. Поліція Дніпра затримала групу чорних ріелторів, яка причетна до тяжких злочинів. Троє зловмисників шахрайським способом заволоділи нерухомістю двох мешканців Підгородного. Потерпілих поневолили і змушували їх працювати на території будинку. Правопорушників затримали, поліція відкрила кримінальне провадження за кількома статтями. В ході проведення обшуків по місцям їх мешкання вилучено документи на житло громадян, вилучено кілька 20 паспортів, вилучено також зброя, а також інші речові докази. В ході подальших заходів за місце мешкання одного із злочинців виявлені, а також визволені батько і син мешканців міста Підгороднього, які є жертвами злочину вказаних громадян. Історичний запуск людей в космос відкладено. Політ на Міжнародну космічну станцію нового американського корабля з двома астронавтами на борту відклали. Причина – погані погодні умови. Запуск скасували за 16 хвилин до старту. Наступна спроба старту – 30 травня о 22 годині 22 хвилини. Нову еру освоєння Всесвіту відкривають НАСА і приватна компанія Ілона Маска – SpaceX. Місія отримала назву «Демо-2». Подивитися пуск можна буде онлайн. Це перший з 2011 року запуск космічного корабля з території Америки, на борту якого будуть люди. Не в басейні, а на стадіоні. Так, дніпровські ватерполісти виходять з карантину. Після двомісячної паузи на перші тренування вийшла команда з водного пола Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. За тренувальним процесом стежила і наша знімальна група. 17-річна Сабіна спочатку просідає, потім біжить крос навколо стадіону. У спортсменки перший тренувальний день після тривалої перерви, пов'язаної з карантином. Капітан жіночої команди ДНУ з водного полу не може стримати емоції. Скучила за спортом та своїми колегами. Коли сидів два місяці вдома, постійно в заперті, ти приходиш на стадіон, приходиш, бачиш всіх, приходиш всі ці, бачиш м'ячі, резину, у тебе одразу така взагалі ностальгія. Хоч і два місяці пройшло, але все одно. Воно так аж зараз дуже воодушевлене настроєння роботи. 20-хвилинний крос стадіоном, далі розминка на гімнастичних снарядах. Двомісячна перерва дається в знаки, і тепер важко набрати спортивну форму. Від фізичних навантажень швидко втомлюються ноги, збивається дихання та й маска заважає. Бігаємо зараз по
по стадиону, и достаточно тяжело уже на пятом, на шестом кругу, уже ноги устают, забиваются ноги. Сейчас у нас масочный режим, да, очень тяжело дышать, потому что маска не дает хорошего поступления воздуха, и становится плохо потом. Під час карантину деякі ватерполісти тренувалися і в домашніх умовах. Я підтримував форму, тренувався вдома, отжимання, прес, турнік вдома є, теж підтягувався, присідання. Відновлюємо нагрузки, які були, постепенно вливаємося в такий же робочий ритм. Далі спортсмени розбиваються на пари і виконують вправи із спеціальним м'ячем. Кожен з них важить від 3 до 5 кілограмів. Так як м'яч тяжелий, то це в першу чергу на силу. Сила броска тренується при цьому. Укріпляються мишці спини, мишці руки також при цьому. На чіткість, на точність, тому що все-таки м'яч тяжелий, треба все одно бросати правильно, бросати точно прямо в руку. Загальна фізична підготовка необхідна, акцентують спортсмени. Втім, вона ніяк не замінить заняття у басейні. А це головний фактор у цьому виді спорту. І біг треба, да, і робота на суші з м'ячом, все це треба. Да. Ну, основна – це наша середа, це вода, тому восполнити сухими тренуваннями тренування на воді, звісно, це невозможно. Юніорський чемпіонат України з водного полу відмінили ще в березні. Коли відновлять, поки невідомо. Та дніпровські ватерполісти мають всі шанси поборотися за медалі високого гатунку. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Вдалого вам дня. Залишайтеся з відкритим і на все добре.